А хто це нас так тепло обіймається із окупантами, які практично уже третій рік поспіль тримають у заручниках Запорізьку атомну електростанцію? Так, вам не здалося. Це гендиректор МАГАТЕ Рафаель Грусі. Гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергії, яке із середини минулого століття мало б стежити за мирним використанням ядерної енергії. Поки ж Грусі від страху перед російським ведмедем дається лише прогинатися. Ой, шлюх, медведь. Медведь. Поїздка на ЗС для колишнього аргентинського дипломата стала уже п'ятою за час повномасштабного вторгнення. До цього інспектував Курську АЕС, на якій бачив на власні очі сліди атак дронів. Про український слід дякувати ядерним богам не стверджував. А ці усі поїздочки нагадують гастролі Ярослава Юрійовича Дронова, шамана, який раніше підіймав бойовий дух окупантам, ядерникам на Запорізькій електростанції. Також одна з причин, чому я приїхав на станцію, тому що буквально зовсім недавно був достатньо напряжений, сложний такий момент, і сюди я приїхав підтримати працівників, сотрудників. Власне, приїхав Грусі на ЗС не лише заради підтримки прозетнутих, але й щоб згодом доповісти. Постраждала від пожежі градирня, непридатна для використання. Тому в майбутньому її, ймовірно, знесуть. І цей пам'ятний п'ятий візит та обійми із росіянами, нагадаю, відбулися у середу, уже після ударів по Полтаві та Львову. І це усе, що вам потрібно знати про МАГАТЕ, ОБСЄ, ООН та інші міжнародні організації, які начебто намагаються виконувати власну роботу, але якимось чином пропускають повз вуха інформацію про удари по Харкову, Полтаві, Львову та Павлограду. І точно не заглядають до свіжих опитувань, дані яких свідчать, 94% українців негативно ставляться до РФ, а 80% – до самих росіян. Удавати, що такі настрої не просто висмоктані із пальця, припинили навіть на пропагандистських ефірах «Комсомольської правди». Але у власних вологих мріях продовжують сподіватися, що час зітре із пам'яті усі звірства. Російська часть общества, яка примірна доля в Україні, на Україні, якщо вона взагалі зберігалася? Це дуже складно сказати сьогодні. Дуже складно, тому що на фоні війни, на фоні того, коли по твоїм домам прилітають там снаряди, коли йдуть от вал війни, да, тобто требувати від чоловіка, значить, там, возлюби того, хто з тої сторони барикад, це дуже складно, дуже складно. Знаєте, поэтому в даному випадку, но вал війни проходить. Вот этот вал, он проходит, поверьте, человек достаточно быстро отходчив. Вал війни, сторони барикад, ну, враження, що особисто курси із красномовства та російського новоязу проходив персонально у Володимира Володимировича. Втрату 1300 квадратних кілометрів Курської губернії та знищення 6 тисяч особового складу, а такі цифри, нагадаю, озвучував Зеленський на Рамштайні, це ситуація, провокація і то, що случилось. Очередную масштабну провокацію. А якщо ж ми зайшли на Курщину, то сенсу із неї виходити. Після воєнних доповідей Путіна на Східному економічному форумі, в принципі, дещо розповідати про звитяги на фронті, як не на збіговисках, також типу, які мають до економіки таке ж відношення, як один добре відомий доктор юридичних наук до вбивства чеченців під Києвом. Разом з Василем Малюком вбивали чеченців в Україні в Києві. Так от, після Путіна в інфополе застрибнув командир спецназу Ахмат Абті Алаудінов. Для нього з'ясувалося, усі поставлені завдання так званої СВО завершені. Як я завжди говорю, в даному СВО ми вже виграли. А щодо теорії про те, що саме кадирівці винні у тому, що вдалося провернути Курську офензиву, російська пропаганда продовжує шукати докази зворотнього серед евакуйованих. З'ясувалося, прикордонний населений пункт Свердлікова охороняли цілих 3 бійці спецпідрозділу «Ахмат». Ну, з двома пакетиками убіжали, тому що, сказав, по селу їздили люди і розстрілювали жителів мирних. І коли вони це узнали, ну, сказала правда, що... Говорит, у нас были 3 ахматовца где-то там на границе этих сел. Ну, сказала она, 3 этих ахматовцев держали эту оборону очень крепко. Как бы вот пока мы там были, они их не пустили. Ну, но чтобы не рисковать, они уехали. Якось дисонує, свідчення розходяться. Люди з автоматами розгулювали по вулицях і усіх розстрілювали. Але при цьому 3 хоробрих кадирівців їх стримували. Схоже, ефекту від цих самих кадирівців менше, ніж від мішків із піском та бетонних блоків, якими станом на зараз обкладають курські школи. Що ж до Алаудінова, то намагається хизуватися не лише недавніми здобутками, але й минулорічними. У свіжому зверненні намагався в одному абзаці пояснити, як він власноруч на БМП заходив, а згодом виходив із Кліщівки. Когда наші подразделения уже отступили, оставив ту же самую Клещеевку,
для всех это является фактом, они об этом знают. Я сам лично погрузился, как говорится, на БМП, загрузил на БМПшки своих ребят, с ними заскочил в ту Клещеевку, сам лично в течение 3 суток расставлял этих ребят. Благодаря этим ребятам, с которыми я туда зашел, мы, получается, на протяжении 4-5 месяцев отбивали наступление противника. Фактас відверто кульгає на обидві, як і свідчення мешканки Курської області, знайома якою бачила 3 кадирівців на кордоні. Якщо вірити Апті, то спочатку Ахмат добровільно покинув Кліщівку, що в 3 кілометрах на південь від Бахмуту, а потім протягом кількох місяців обороняли цей напрямок. На протяжении 4-5 місяців відбивали наступлення противника. А щодо тих героїв, які їм потолнило покинути окуповані землі, то вчорашніх ув'язнених за вбивства та зґвалтування продовжують інтегровувати у систему російської шкільної освіти. На зображенні Андрій Шнягін засуджений до 4 місяців колонії ще у 2017-му. До того, як отримати квиток на волю у вигляді контракту із Міноборони, він разом зі спільниками заманював дівчат на квартири. Їх били, роздягали, заковували наручники, утримували годинами, підкачували наркотиками та знімали це все на відео. А згодом вимагали у жінок гроші, погрожуючи передати рідним та силовикам зняти відео. Хороша школа життя і приклад для наслідування. І тепер цей дорогоцінний досвід від 51-річного Шинягіна прийматимуть російські школярі. Він став випускником програми із перенавчання так званих військових у вчителі. І тепер викладатиме основи безпеки та захисту родини. Але, схоже, на Росії проблеми не лише із чеським капіталом. В дефіциті і тих, кого навчатимуть. Стимулювати росіянок народжувати побільше майбутніх солдафонів взялися в Госдумі. Змушуватимуть народжувати. І ідея зародилася від норвезької голови Тетяни Буцкай. Спочатку вона запропонувала роботодавцям відстежувати коефіцієнт народжуваності у своєму колективі. А згодом свіжий лавкак, щоб кожен окремий російський чинуша узяв шефство над бездітною сім'єю. Уся проблема з'ясувалася в бюрократії. От поскольку для нас, як вже сказала Ольга Юрівна, важен кожен рождений ребенок плюс один. Да, у нас же є формула плюс один. От если я уже когда по возрасту родить не могу, я готова лично взять ситуацию семей, которые готовы родить ребенка, но вот если есть но, я лично готова провести вас по всем мерам поддержки до того момента, чтобы у вас родился ребенок. Вчера ко мне после этого подошло 6 студентов. Истории были разные. Я к чему это рассказываю? Во-первых, я предлагаю коллегам присоединиться к моей такой истории. Но давайте, как бы, вот если да, не сами родим, то точно поможем родиться в этом году детишкам. А во-вторых, когда мы вот сами будем проходить через эти истории полученных, неполученных кредитов, мы, может быть, еще очень много всего интересного найдем и выстроим эту систему, настроив ее на конкретного человека. Ну... И до российского пенсионного импортозамещения. Еще на початку літа тамтешні незаангажовані СМІ дізналися про гострий дефіцит запчастин для літаків та скорочення перевезень в російських авіакомпаніях. Керівництво Аерофлота планувало розібрати частину літаків, щоб одержати деталі для інших. І тоді повідомляли, альтернативні варіанти відсутні. Але соломинку надії подали із далекого сходу. На Росію почнуть випускати нові пасажирські самоліти. Но є нюанс, вони не можуть перевозити пасажирів. Щодо деталей, літаки Байкал за ідеєю мали замінити застарілі кукурузники Ан-2 для цивільної авіації саме на Далекому Сході. І перші планували випустити із конвеєра лише в 2025 році. Але з'явилася проблема. Перевозити пасажирів на них все одно не вдасться. Причина – авіадвигуни. Російське конструкторське бюро досі не створило вітчизняного. І змушені використовувати двигуни іноземні, яких замало для пасажирських перевезень. Байкали використовуватимуть лише для авіаробіт. Наприклад, для лісоохорони або для санітарної авіації. Тобто зробили лише для звітності. В принципі, як переважна більшість на Росії. У Парижі, як відомо, проходять паралімпійські ігри, які триватимуть до 8 вересня. І до цих змагань були допущені аж 90 спортсменів, які представляють так званий нейтральний прапор. Уявіть, українська делегація кількістю у 140 атлетів, а росіян не двоє, не троє, не 10, а аж 90. І спортивну платформу у французькій столиці вони вміло використовують у пропагандистських цілях. Кілька днів тому український бігун Ігор Цвєтов приніс Україні золото на 100-метрівці, випередивши 2 нейтралів – Артема Калашяна і Дмитрія Сафронова. Ось як вони пригнічено виглядали під час виконання українського гімну. Все написано на обличчі, але із цим кислим виразом вирішили нагадати уже після фінального забігу. Сафронов запевнив, що із українцем поза камерами перебуває у хороших, ледь не одружніх відносинах. Та він спілкує
поводиться з нами нормально, як і з усіма спортсменами. Просто на камеру цього не робить. Він же не із Західної, а Східної України. Там більш лояльні до нас, будьмо чесними. У нас суперництво тільки на доріжці. В іншому ми ж не політики, а спортсмени. Ми робимо свою справу. Ну, чому дивуватися традиційні для Кремля наративи? Працюють за методичками. Мовляв, якби не західняки, оплот синьо-жовтого неонацизму, то й жодних непорозумінь би не було. Та й ракети із шахедами на Львів ніколи б не прилітали. І дивно, що ці двоє, Калашан на пару із Сафроновим, не закликали сідати за стіл переговорів, як Путін на Східному економічному форумі. Готували ми з ними вести переговори, ми ніколи не відмовлялися від цього, але не на основі якихось ефемерних там требований, да, а на основі тех документов, которые были согласованы и фактически парафированы в Стамбуле. Щоправда, брехня в інфополі провисіла недовго. Цвєтов пояснив, що насправді залишилося непоміченим поза камерами. Я сказав їм відійти і заявив, що не буду тиснути їм руки. Це було нашим єдиним спілкуванням. Як кажуть, м'яко натякнув, щоб вони йшли за російським кораблем. Хлопці все зрозуміли, таким було наше спілкування. Моя позиція незмінна. Якби у мене була можливість сказати вам відверто, що я про них думаю, то нашу всю команду б зняли. Через мене точно про олімпійську збірну не знімуть із змагань, тому прямолінійно. Мовою класика, ні шастать по олімпіадах. Володимир Володимирович, придумав вам окремі ігри БІКС для обмежених розумом і волею. Це так. Це так. І до найголовнішого у цьому випуску ми продовжуємо допомагати хлопцям та дівчатам із силами оборони України. Їм критично необхідні пташки для того, аби продовжувати нищити бронетехніку на одному із найгарячіших напрямків, якого ми з огляду на об'єктивні причини не можемо назвати. Отже, збираємо на 30 FPV-дронів, які вражатимуть ворожі цілі. Як і збору гарантуємо, деякі хлопці дозволили скрутити навіть самотужки. На вашому екрані QR-код, переходьте за посиланням і робимо маленький, але такий важливий внесок в оборону України. І без них це відео б не було можливим.